Експрес-тести вже в одеських лікарнях. Обладміністрація надіслала до лікувальних установ міста та регіону 4750 тестів для швидкої діагностики коронавірусної інфекції. Найбільше їх надійшло до одеської інфекційки. Це опорна лікарня, 2000 штук. Ще 550 тестів привезли до Ізмаїла, 250 – до міської лікарні Чорноморська, по 200 – до Біляєвки, Подільська та Білгород-Дністровського. Загалом тести доправили до 32 лікарень області. Тим часом одеські медики освоїли методику так званого ПЛР-дослідження. До нашої лабораторії МОЗ надійшло 160 проб на цей вид аналізу. Вже є 9 позитивних і 119 негативних результатів. 22 – нині у роботі. Як повідомив головний санлікар області Віталій Гончаров, якщо наплив пацієнтів буде таким, що лабораторія вже не впорається, до проведення дослідження залучать аналогічні структури Українського науково-дослідного інституту імені Мечникова в Одесі. Дізнатися, чи хворий пацієнт на COVID-19, можна рекордно швидко, лише протягом доби.